Слава Україні, товариство! Я Юрій Прийма, кандидат на посаду голови Заводської ОТГ від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2016 році, коли вирувала епопея стосовно Млинівського мосту, тоді нам районна влада говорила, що альтернативи дамби немає, інакше ми мосту не збудуємо без дамби, тому що не буде ніяк об'їжджати будівництво, а всі мости, як нам тоді сказали, задіяні на Донбасі. В результаті звернувся у Міністерство оборони. Мені просто сказали, що це питання можна вирішити, але для цього повинен звернутися як мінімум голова районної ради або голова районної адміністрації. Тобто на цьому конкретному прикладі я впевнився тоді, що для чого потрібен представницький мандат. Те, що депутати вирішують, це все добре, але більшість залежить саме від голови. Стосовно ідеї моєї муніципального капіталізму територіальної громади. В даній ситуації чому саме муніципальний капіталізм? Голова цього капіталу буде муніципалітет. Це практика вже не нова у нас в Україні. Наведу також конкретні приклади по тому самому Тернополю, Франківську, Хмельницькому, де мери міст націоналісти, господарники. В Івано-Франківці взяли свого часу, викупили підприємство ремонтне локомотивного заводу, яке вже було збанкрутіле. Вони його викупили, на даний час підприємство функціонує, прибуткове, і гроші йдуть в бюджет міста. При ефективному керівництві можна і гори звернути. Ми можемо створювати комунальні підприємства по переробці побутових відходів, як то пластмаса, папір. Якщо вони будуть зареєстровані за громадою міста, прибуток буде йти в місцеву казну. Це так само стосується і переробки сільськогосподарської продукції, адже до нашої ТГ входять села, які населяють фермери. Я думаю, що за сприяння депутатського корпусу і за бажанням голови всі ці питання можна вирішити. І що стосується церкви по селі Нижня Будаківка, яким безпосередньо я займаюся. Це процес довготривалий, як виготовлення документації, так і перехід громади. А від себе особисто скажу, що я цю роботу не покину ні до виборів, ні після виборів. Як учасник російсько-української війни, по всіх своїх можливостях я буду все робити, аби в нас все було українізовано. Слава Україні!